Ми вітання усім глядачам телеканалу «Київ». Програма «Столиця» починає свою роботу. Будемо підбивати основні політичні підсумки дня сьогоднішнього. Чим живе Україна та світ? З'ясуємо із нашими гостями. Це Юрій Бублик, народний депутат України, позафракційний, голова підкомітету з питань місцевого самоврядування, комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Вітаю вас. Доброго вечора. І Антон Кучухідзе, політолог. Вітаю вас. Вітаю вас. Серед сьогоднішніх подій, які вже на цей момент відомі, ми всі знаємо, що у Києві горів ресторан в парку Пушкіна. Пожежу локалізовано, як вже повідомили, слава Богу, ніхто не постраждав, крім самого ресторану і майна, яке там було. На цій темі не будемо зупинятися, це просто для того, щоб кияни знали, що у нас все в порядку. І щодо основних подій, які сьогодні у нас відбуваються, це продовжуються антикорупційні розслідування, продовжуються справи, пов'язані із тим, що кудись розмивається, пропадає державне майно. Ще кілька тижнів тому у нас на слуху був проєкт «Стіна», який зараз невідомо, як там розслідується, тому що деталі приховуються. Ну, а тепер у нас НАЗК виявило порушення у деклараціях трьох віце-прем'єрів і міністра. Чиновників Мін'юсту балують мільйонними преміями. Ну і спробуємо з'ясувати, що ж тут за премії. Лише за два місяці 2017 року 8 чиновників Міністерства юстиції України отримали винагороди більш ніж на 23 мільйони гривень. Отже, що стосується повідомлення про суттєві зміни у майновому стані, відзначимо, що інформація подана заступником директора департаменту, начальником відділу примусового виконання рішень Департаменту Державної виконавчої служби Мін'юсту Іриною Ярушевською, відповідає дійсності, зазначили у відомстві. І серед цих премій, от я читаю, тут прізвища є певні, найбільша премія, якщо я правильно все розумію, головний державний виконавець Нещадим Іван Сергійович отримав 7 мільйонів 343 тисячі 682 гривні. Це за червень 2017 року, а за травень 1 мільйон 518 всього-навсього. Трошечки менше отримав головний державний виконавець 4 529, і ще один виконавець отримав, ну, 2305, решта по 2 мільйона 305, да, решта по мільйону, біля 2 мільйонів. От так пропорційно розділили заступники, державні виконавці в Мін'юсті. Хочеться запитати, в той період, коли в країні все так погано, я розумію, що є певні там лазівки у законодавстві, і напевно, що нам скажуть, що, ну, гроші на балансі міністерства залишалися, то люди трудилися на благо України і поділили те, що залишалося. Ну, що тут такого? Ні, там не поділили, це не заробітна плата, це фінансова винагорода, це відсоток від стягнутого. Тобто це нормально. За рішеннями судів, яку суму там чи майна вдалося стягнути, і відсоток отримує державний виконавець за зроблену роботу. Така норма мала місце ще 8-10 років тому, але останнім часом, не готовий достеменно коментувати, але чи то відсоток збільшили, чи десь там щось воно в сторону збільшення відбулося. Добре, якщо насправді ці люди так добре заробили грошей для держави, зекономили, скажімо так, повернули в державний бюджет або ще щонебудь, і вони отримали цей відсоток? Не завжди в державний бюджет. Виконали рішень судів і за це отримали винагороду із боржника. Із боржника. Тобто це не держава їм заплатила цю суму. Наскільки це нормально, наскільки це нормальна практика, і чи ми тут не втрачаємо чогось? Чи навпаки, це, можливо, перший крок на налагодження демократичних відносин? Як в американських фільмах, мультфільмах, за голову такого-то злочинця призначається така-то винагорода. І людина, яка знайшла, допомогла слідству. На фоні такої гарної винагороди, поряд з тим, ми знаємо нарікання українців, коли стоїть питання виконати виконавчий лист по стягненню аліментів, то не добігається за боржником, і виконавча служба тільки руками розводить. Є багато сила селена рішень судів, які не виконуються, бо там мова йде не про такі колосальні гроші, де сама винагорода в мільйони вилазить, а про менші суми, але ті суми дорогі українцям, і вони вибороли те рішення суду, довели в суді свою правоту, і не можуть стягнути тієї чи іншої заборгованості, в тому числі і по заробітній платі.
і по аліментах, як я зазначав, і в тому числі і по пенсійному забезпеченню, в тому числі і чорнобильці, і діти війни до сих пір з рішеннями суддів ходять, а виконавча служба руками розводить. От, тому тут, як на мене, треба дещо його врегулювати, щоб такі, немов би, дріб'язкові рішення, де не колосальні суми, також більш дієвіше і більш активніше виконувались державними виконавцями. На сьогодні я по Полтаві знаю декілька рішень судів, де податкову інспекцію зобов'язано рішенням суду вчинити певні дії і провести реєстрацію електронних декларацій Державну фіскальну службу. А Державна фіскальна служба мені на депутатське звернення відповідає, що вони не знають, як виконати це рішення суду. Угу. Це так. Такі рішення судів у нас є, і так їх намагаються чиновники виконувати. Рішення є, виконання немає. Яка ваша думка щодо цієї історії? Це крок в демократію, чи це навпаки крок назад, в якийсь поділ майна, там, я не знаю, шкури вбитого оленя? Достеменно сказати дуже важко за рахунок того, що в прес-релізі немає більш детальної інформації, саме з яких справ, від яких судових рішень ці особи, посадові особи отримали ті чи інші кошти. Єдине, що було вказано в прес-релізі, що заохочення дорівнює 10%. Тобто, якщо ми порахуємо 10%, то там сотні мільйонів гривень, відповідно, ці справи були. І тому це моє припущення як політолога. Я не бачив судових рішень, яких вони виконували. Це значить або сталий середній бізнес, якого майже нема зараз в Україні, або представники великого бізнесу, від них було стягнення. А де великий бізнес, там завжди політична вибірковість, адміністративний тиск, про який говорять також і Європейська бізнес-асоціація сьогодні. Тому тут важливо, щоб не було якраз таки цієї політичної вибірковості. Це по-перше. По-друге, якогось переслідування політичного того чи іншого підприємця за його погляди або за його громадську позицію. І по-третє, все ж таки, в час, коли війна, коли у нас не проводиться нормальна пенсійна реформа, коли у нас 1,8 мільйонів переселенців, все ж таки держава може заохочувати цих посадових осіб, однак не настільки багато, і треба продумати механізм, як все ж таки повертати кошти в державний бюджет для того, щоб пускати на соціальну сферу більшою мірою. Там Міністерство юстиції аргументовувало ці 10% нібито в європейських державах, в державах Європейського Союзу є практика до 15% заохочення, однак треба ж розуміти, що в Європейському Союзі разом з цими заохоченнями працює в цілому соціально-економічна система для людини і заради інтересів людини. Тому порівнювати, скажімо, той соціально-економічний уклад, який є в Європейському Союзі з нашим укладом, де бізнес зажимають і де є адміністративний тиск, це трошечки неправильно, некрасиво. У нас є телефонний дзвіночок. Я нагадую глядачам, ми можемо долучатися до ефіру. У нас перекладач жестової мови працює Ігор Бондаренко, який повернувся з відпустки. Ми його раді вітати. І дзвіночок 223-09-71. Долучайтеся до наших розмов. Алло, ви в ефірі. Я пропоную таке. Щоб ця винагорода в державним виконавцям комісійній, як би мовити, так, була видана тільки в тому випадку, якщо буде виконано 100% усіх виконавчих проваджень, які знаходяться у даного державного виконавця в роботі. Бо вони ставляться до цього вибірково. Я от теж не можу отримати гроші, як комерційні збитки. Я виграла суд, а отримати не можу. Солом'янський район, державний виконавець Кукурічка. Рік вона не виконує це провадження, бо вона їй не цікава. То знімати всю винагороду за відсутності 100% виконання рішень суду. Дякую. Дуже дякую. Бачите, люди реагують відразу на це, тому що є певна проблема. Це те, з чого ви починали. Так, кожен мав справу із судовою системою і з виконавчою службою. Звичайно, там, де вигідно державному виконавцю, де він може отримати прямий або непрямий зиск, мова про непрямий зиск, де коли десь там хтось попросив, ти не спіши, ти спусти на гальма в нашу справу, а ми тобі за це подякуємо так тихенько.
Або прямий зиск через публічну винагороду. Там, звичайно, вони активно працюють. А там, де жіночка говорить, де вони не бачать свого шкурного інтересу, так воно лежать ті справи роками. Це є проблема. То, можливо, слушна пропозиція об'єднати, що хвостів немає державної виконавці, тоді ти отримуєш, так би мовити, від жирних справ також свою винагороду. Але якщо не маєш хвостів по менш прибуткових справах, так би мовити. Ще одна подія, не будемо зациклюватись на єдиній, НАЗК виявило порушення у деклараціях трьох віце-прем'єрів і міністра. Мова йде про Володимира Кістіона, про Геннадія Зубка, В'ячеслава Кириленка і Ігоря Жданова. Ну от що тут у Кістіона, там не співпадає, так, віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон навів інформацію не про загальну площу спального корпусу у Вінницькій області, а площу розміром 34,5 квадратних метрів, якою володіє на праві спільної власності його дружина. Справжня ж загальна площа спільного корпусу становить 9555 квадратних метрів. Також Кістіон не вказав відомості про інших співвласників спального корпусу, крім того, ним було вказано недостовірні відомості про загальну площу орендованої квартири. Ну, от взагалі, виявлення певних якихось неспівпадінь, порушень і так далі. До чого це все веде? Це якби налагодження певного порядку у документації. Це не буде, я так розумію, тут в даному випадку якогось покарання. Чи це свідчить про те, що люди щось приховували? Я не думаю, що чиновник такого то рівня буде щось приховувати. Все воно зараз в реєстрах, в базах, доступне для мас-медіа, не є таємницею, як було раніше. Я гадаю, це технічні помилки, хоча саме електронне декларування, є дуже багато запитань, також мав досвід не однієї ночі реєстрації своєї електронної декларації, то, ну, дуже багато питань до самої системи, до тих питань, на які треба дати відповідь. Я гадаю, в процесі воно впорядкується, і це буде нормою для кожного громадянина України задекларувати свої доходи, витрати за кожен рік. Ну, в першу чергу, для чиновників. І початок правильний – стоп чиновників, народні депутати. Так. Ще один цікавий момент. От Геннадій Зубко, да? Чиновник не вказав відомості про об'єкт нерухомості щодо його перебування у власності. Ну, добре, він там написав, що він жив на безплатному. Це не можна перевірити. Так? Так, ну, прийняли в гості людину надовго. Також він не задекларував земельну ділянку площею 2000 квадратних метрів. При цьому, відповідно до наданих пояснень, Зубко площа зазначеної земельної ділянки становить 1,8 тисяч квадратних метрів. Таким чином, у декларації зазначені недостовірні дані. Як, на вашу думку, потрібно ставитися до певних похибок? Це вже, можливо, не дуже там суттєві, да? Тобто це не те, що людина пише, що у неї одна машина, а в неї 10 машин, да? Або що в неї 1000 гривень там дохід, а в неї там 5 золотих зливків під столом знаходять. В даному випадку все простіше. Але чи має бути одинаковим, чи має бути підхід до чиновників незалежно від їхнього рангу, від суми похибки? Однозначно, що перед законом всі рівні, це прописано в Конституції, і незважаючи до кого йде пояснення або до кого вимагають якраз надання цих пояснень, закон має бути єдиним для всіх. І тут, скажімо, поки що справа дійсно виглядає так, що людина могла помилитись. Можливо, там хтось з юристів заповнював і дещо недогледів. Тут багато таких суб'єктивних факторів, тому що дійсно система, коли почала працювати, до неї було дуже багато технічних питань, питань з точки зору безпеки в тому числі і так далі. Чи отримають ці справи політичного забарвлення, на це потрібен певний час, і індикаторами цього стануть якраз таки, які ми коментарі побачимо в засобах масової інформації, чи будуть політизувати цю тему, чи почнуть качати що когось. Що таке політизувати в даному випадку? Ну, ці особи є офіційними особами найвищого гатунку. Так, вони так. є відповідальними за ті чи інші тобто рішення в державі. Тобто ви думаєте, що це може їм зашкодити продовжувати політичну? Так, якщо почнуть хтось з політичних опонентів
обігрувати цю тему і потім НАЗК буде надалі тиснути, то зрозуміло, що тут є політичний конфлікт з кимось більш високим за рангом. Тому, щоб це конкретно казати, треба час подивитись, чи будуть якісь певні медійні акції. Я просто в таких випадках згадую, коли мова йде про популярних людей, так, скажімо, да, загальновідомо, не будемо говорити про лише політиків. Я пам'ятаю, як в Італії там скількись років назад був суд над Dolce & Gabbana. Не будемо рекламувати цю марку, але одного із власників посадили на 3 роки, здається. Не знаю, чи умовно, чи по-справжньому. І при цьому він мав повернути податки за кілька років, коли він ухилявся. Нічого страшного, одяг продається, а людина досить популярна залишилася. Податки сплатилися. А податки сплатилися, і це головне. Тому що, щоб там не говорили адвокати і так далі, яка б популярна людина, ніхто не заважає займатися політикою. А добре було б, щоб виконувати. Чи будуть у нас виконувати ці правила і платити, незалежно від того, чи ти був віце-прем'єром, чи ти був президентом, чи ти був, я не знаю, там просто двірником у Верховній Раді? Я гадаю, рано чи пізно це стане нормою для нашого суспільства. На сьогодні це лише перші кроки в цьому напрямку, але кроки правильні. І погоджуюся з колегою, що перед законом всі повинні бути рівні. Що міністр, що трактаріст. Зараз, на вашу думку, вирівнюються чи не вирівнюються? В даний момент уже, за рік там. Система пручається, це зрозуміло, але в будь-якому випадку є нарікання. Вже кожен українець зможе відкрити і подивитися статки того чи іншого чиновника, статки свого депутата, подивитися, чи все задекларовано. Ага, він на цій машині їздить, є в декларації, він тут живе, є в декларації, а там він на тій машині їздить, нема в декларації. От, і так складається доброчесність того чи іншого чиновника. Ви на наступні вибори будете використовувати декларації своїх колег, якщо вони десь там на вашій дільниці будуть з'являтися, щоб показати людям, дивіться, там було то-то-то-то? Я гадаю, тут журналісти дуже-дуже гарно працюють в цьому напрямку, так що не будемо їхній шматок хліба забирати. Журналісти доносять громадськості статки всіх чиновників і кандидатів. Зрозуміло. У нас є ще телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. А, немає дзвіночка. Традиційно у нас є дзвіночок, який отак от закінчується. Щодо взагалі цих всіх справ і антикорупційних, зроблю невеличке уточнення. Зараз тривають одночасно кілька таких справ. От, зокрема, адвокати Розенблата говорять про те, що вони хочуть зняти браслет. Інший народний депутат там не виграв апеляцію. Як ви оцінюєте хід цих справ? От ми підійшли до цього моменту, коли ми бачимо правосуддя у нас перед очима, як воно в даний момент розгортається. Наскільки воно справедливе, наскільки воно чесне, наскільки вистачає таких судів, які могли б це все розбирати? Бо я чув таке нарікання, що все це непогано, але якби більше було судів і суддів, які б могли вершити правосуддя, коли збирається певна кількість доказів, щоб і той, на кого подали, не хвилювався, що це політичне переслідування. І той, хто подає позов, да, в даному випадку там НАЗК, чи Генпрокуратура, чи громадянин України простий, не хвилювався, що це все закінчиться валізкою в кабінеті судді. На порядку денному стоїть питання створення антикорупційного суду. Чи вистачить політичної волі? Хто знає, але хотілося б вірити, що вистачить. Тому що, погоджуюсь з вами, по деяких позиціях на смарку зводиться робота і НАЗК, і всіх антикорупційних органів. Справу склали, не мов би вона і мала б перспективи в суді. Але в нашу судову систему потрапляє, і навіть найпотужніша справа розсипається. Можливо, то недопрацювання антикорупційних органів, то спеціалістам видніше. Але в будь-якому випадку, повторюся, перед законом мають бути всі рівні. І те, що із народних депутатів знімають депутатську недоторканність, це вже є добре. Я як депутат голосував за зняття депутатської недоторканності зі своїх колег. І якщо постане питання притягнення до відповідальності депутата Бублика, я також нажму кнопку «За» щодо себе. Якщо достатньо матеріалів, правоохоронні органи йдуть до суду і в судовому порядку пред'являють мені звинувачення, а я будую захист і намагаюся захищатися цивілізованим шляхом. І це повинно бути нормою для будь-якого громадянина України. І посада
не повинна перешкоджати ухилянню від виконання законів, від декларування і від відповідальності перед законом. Будь ласка, Антон, як ви гадаєте, на що схоже зараз судове дійство із тими депутатами, які потрапили? Їх багато, я не буду перераховувати, там 5 прізвищ. Зокрема, от найсвіжіше те, що намагаються зняти браслет із Розенблата, справа якого начебто вже от прям на лопатки розклали, а тим не менше. Не прив'язуючись до прізвищ, тенденція останніх 2 років показує те, що все ж таки подібного роду справи вони заполітизовані, і індикатором цього є те, що дійсно було прийнято законодавчі рамки по антикорупційній діяльності, дійсно нові органи з'явились, однак за рейтингами Transparency International Україна як була серед лідерів по корупції, так і залишається. А чому так? На превеликий жаль. Тому що якраз таки політична воля, політичний тиск на судову систему, на прокуратуру в тому числі, бо дуже важливо, хто очолює прокуратуру. Якщо ми згадаємо, там і законодавство змінювали якраз під політичну посаду і так далі. Я не буду зараз в деталях про це говорити. Однак видно, що йде політичний тиск по всіх таких резонансних справах. Відповідно, і рівень корупції нікуди не зникає, тому що керуються не законом, вірніше, закон пристосовують до ситуації, а не буквою закону і моралі, на превеликий жаль. Також я хочу зазначити те, що така нестабільність і така, скажімо, відсутність політичної волі, вона погано відображається на настроях західних інвесторів. Знову ж таки, Європейська бізнес-асоціація провела дослідження і опитала представників 141 іноземної компанії в Україні, і за результатами першого півріччя вони чітко сказали 3 речі, які заважають розвитку бізнесу, економіки в державі. Перше – це відсутність змін, 20% з них сказали, 19% кажуть, що корупція заважає, і 15% – повільний хід реформ. Тобто ось це відповідь не просто політологів, політиків, а реально людей, які займаються щоденно створенням робочих місць і щоденно мають відношення до тієї чи іншої державної інституції. Зрозуміло, що податкова має важливе значення в державі, вона наповнює бюджет держави, вона сприяє наповненню і приходу інвесторів. Однак ми бачимо, що тиск зберігається. І тому, скажімо, за великим рахунком в політичному і економічному сенсі нічого не змінилось в порівнянні з минулими роками. У нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Так. Пан політолог сказав, що у нас всі рівні. Дозвольте не согласитися з ним. У нас є рівні, трошки рівніші і взагалі врівняні. В зв'язку з цим ось таке питання і до пана політолога, і до пана депутата. Чому у нас у всьому ми бачимо або рука Москви, або політичні репресії? Іншого не дано. У нас є Симоновий Верховний Суд. Сказали, що вже Симоновий Верховний Суд вже обраний і функціонує. Якщо суди загальної юрисдикції всі справи саботують, які продає і НАБУ, і Генеральна прокуратура, то саме чому не поміняти підсудність і надати ці всі корупційні справи новому Верховному суду? Дякую. Дякую. Прошу, до вас запитання було. Отже, перше, ви там говорили про те, що мають бути рівні, чи все ж таки рівні, як наш глядач говорить? Я дуже дякую за запитання. Я цитував норму Конституції, і як громадянин України я сам по собі. Ви продекламували норму Конституції. Так, я притримуюсь Конституції і пропагую, відповідно, щоб всі громадяни притримувалися норми Конституції. Це по-перше. По-друге, чому рука Кремля або завжди ми бачимо політичний тиск? По-перше, рука Кремля має суб'єктивно-об'єктивний характер, тому що, зрозуміло, анексія Криму і події на Донбасі, і участь в цих подіях Російської Федерації підірвали економіку держави. Однак це не означає, що влада мала усунутись від реформування. Реформування дійсно йде повільно. Тому тут і об'єктивно, і суб'єктивно рука Кремля може бути присутньою в поясненнях, однак вона не може бути головною причиною пояснення всіх невдач, негаразів. І друге, політична воля, чому ми завжди так говоримо, тому що влада належить політичній особі,
це і президент України, і це і прем'єр-міністр України, і парламент як колегіальний орган. Тому все, що вони приймають, це є результатом політичних домовленостей. Ну, коаліція була сформована, ми мали спочатку одного прем'єра, потім іншого. Рада голосувала за ті чи інші рішення. В Раді пригнічували опозиційних депутатів на той час і зараз пригнічують, тому альтернативної думки не було. А це все є політичний тиск. І відповідно на суд може знову ж таки чинити тиск лише політична посадова особа вищого гатунку. Тому і таке пояснення. А у нас з ніхто опозиційних депутатів не пригнічував у Верховній Раді. Належав і належав до опозиційних депутатів. Мав негаразди бути трішки в коаліції, але зрозумівши, що не буде з того ладу, то залишився опозиційним. Але щоб сказати, що на мене хтось там тиск тисне, ну тиск здійснює, то ні. Ну була європейська, ну якщо дозволите, я додам, була резолюція Ради парламентської асамблеї Ради Європи 1801 про те, що зокрема посади в президіумі мають бути розподілені між владою і опозицією. Тобто це є європейська норма. Спікер, перший віце-спікер, це завжди представник влади, і другий віце-спікер за європейською практикою, це представник опозиції. Ми мали випадок у восьмому скликанні, коли всі три представники президії Верховної Ради України були представниками коаліційних фракцій. В сьомому скликанні Верховної Ради ми мали якраз таки відповідність європейської норми, коли другим віце-спікером був представник від фракції, яка не входила в коаліцію, була опозиційна. Ну, тобто це один з прикладів. Я добре, не кажу там про персональний тиск. Я сьогодні також Оксана Сироїд належить до опозиційної політичної сили, яка не входить до коаліції, є віце-спікер. А у нас існує, в принципі, така стала опозиційна сила, певна. Нехай буде коаліційна або не коаліційна. На сьогодні ні. Не існує. Чому так відбувається в Україні? Ми спостерігаємо там ту ж німецьку систему, да? Тобто, коли міняється американську систему, ми часто на них посилаємося. Ми спостерігаємо, як там дві, три, чотири основні партії між собою змагаються. Чому в Україні не фіксується там дві, три, чотири партії, які б всі однозначно працювали на благо держави, але ми могли б мати можливість змінювати, так як, певно, людина змінює костюм. Сьогодні на бал йдемо в одному костюмі, а завтра на офіційний який захід в іншому. Українцям не подобається, але я завжди акцентую увагу на тому, що Верховна Рада – це дзеркальне відображення нашого суспільства. Ми, українці, обираємо таку владу, де політична приналежність, там, це не саме головне, левова частка політиків орієнтується по ситуації, і як ми прослідкуємо 25 років незалежності, постійно мігрують з однієї політичної сили в іншу, в якої більше рейтингів, в якої більше шансів потрапити до парламенту, і майже до останнього склад парламенту мало змінювався у своїх обличчях. Це сьоме, восьме скликання такі, більш-менш революційні, де парламент, так би мовити, оновлюється, і багато нових, молодих облич, які подають надію на якісь зміни. Але немає нової прогресивної якоїсь іншої партії, або старої прогресивної іншої партії, яка б запропонувала альтернативу, так? Як американці, республіканці і сьогодні демократи. Є в парламенті українському, де відсутня де-юре і де-факто коаліція, ну, такого не може існувати в жодній цивілізованій країні світу. Тут немає коаліції, а є уряд коаліційний. Ну, такі абсурдні речі. Це не притаманне цивілізованому світу, але це може бути в Україні. От, і воно є в Україні, на жаль. Яка ваша думка, чому так відбувається? Чому ми такі розрізнені, роздріблені? Суто юридичної точки зору немає єдиного закону України про опозицію. І це питання повставало і в сьомому скликанні. Хіба тільки в законі причина? Якби була опозиція, вона б сформувалася і без закону. Закон відкриває певні можливості для тієї чи іншої партії, яка знаходиться в опозиції. І це з точки зору права і з точки зору міжнародного іміджу було б позитивним сигналом, тому що була комісія міжнародна щодо реформування роботи Верховної Ради України, якщо не помиляюсь, Пета Кокса, де вони чітко зазначали, що прийняття такого закону сприятиме якраз таки посиленню демократії і парламентаризму в Україні.
І там говорили про те, що має бути пленарний день розгляду законопроєктів лише від представників опозиції. Тобто вони мають право формувати порядок денний, представляти свої законопроекти і так далі. Тобто це дійсно посилило. По-перше, немає юридичної сталої бази. Тобто, і чому юридична база вона важлива? Тому що вона дає певну однозначність. А зараз ми з вами знаходимося в ситуації, що кожен представник або прихильник тієї чи іншої партії може на користь себе якраз таки трактувати, чи є опозиція, чи немає опозиції. Був би закон, були б чіткі критерії, що є опозиція, які в неї повноваження, які комітети їй надаються і так далі. Тому якраз таки відсутність правової бази, вона слугує створенню двозначності в політичному сенсі. Як то говорять, українці готуються перед розстрілом, потужна опозиція виникає тоді, коли сильна влада і намагається стати ще сильнішою, утвердити диктатуру, як це було за Януковича. Тоді була потужна опозиція, як ми пам'ятаємо. Певне коло політичних сил згуртувалися, які по великому рахунку, дякуючи українському народу, і зреалізували Революцію Гідності, повалили той режим промосковський, і слава Богу. Ну, тому, ну, як на мене, на той момент в стінах парламенту була сильна опозиція. Добре, у нас залишається 2 хвилини завершення. Я ще одне питання швиденько порушу і будемо завершувати. 24 серпня президент України Петро Порошенко проведе переговори із міністром оборони США Джеймсом Метісоном. Ви можете прокоментувати, що в нас відбувається в принципі на міжнародному рівні, так і на якій позиції зараз Україна? Є об'єктивна реальність і є політтехнологія влади. Об'єктивна реальність полягає в тому, що новий істеблішмент в обличчі і пана Метіса, і пана Волкера, і в цілому новий уряд в США працюють над якраз таки вивченням ролі США щодо посилення мінського процесу. Це ми бачимо по всіх прес-релізах офіційних. В чому полягає політтехнологія влади? Тому що розганяють під цей візит тезу про те, що нібито мова буде йти про летальну зброю. Ну, по-перше, якщо під час візиту президента України до США і зустрічі з паном Трампом не було ніяких домовленостей в прес-релізах, то окремо зараз дуже важко про це говорити. І сьогодні була заява пана Метіса про те, що він сприяє роботі пана Волкера, який є спецпредставником по Україні, якраз таки по обробці безпекових питань щодо розведення сил та засобів в рамках мінського формату, щодо забезпечення стабільного режиму припинення вогню і так далі. Тому поки що реальність така, що мінські домовленості, їх актуальність нікуди не зникає. США працюють над тим, як їх, скажімо, пришвидшити, як вийти з глухого куту, і є інша позиція влади. Дякую. Буквально одне слово. На вашу думку, міжнародна ситуація в Україні? Міжнародна ситуація в Україні має надію, що президент і влада гарно спрацюють в цих перемовинах і в цих зустрічах, про які йдеться. Будь-які контакти із нашими міжнародними партнерами – це плюс у скарбничку майбутньої перемоги над московським окупантом. Дякую. Юрій Бублик, народний депутат України, позафракційний, і Антон Кучухідзе, політолог, були сьогодні у нас в гостях. Ви ж залишайтеся з нами після короткої рекламної паузи. Продовжимо обговорювати міжнародні питання. Не лише ці, але й багато іншого цікавого заготували для вас.